Війна з Росією триває вже майже 10 років, але й досі знаходяться люди, в яких русскоговорящая челюсть. У Чорноморську на Одещині продавчиня відмовилася обслуговувати клієнтку українською. Дівчина аргументувала своє прохання перейти на українську законом про обслуговування державної мови. Однак у відповідь почула, що якщо треба обслуговувати українською, то нехай вона оплачує продавчині мовні курси. Я родилась здесь, в Черноморске. И здесь у нас в Черноморске все разговаривают на русском языке. Это мне вы обслуживание украинское. Я сейчас вызову кнопку, и вас просто заберет охрана. Добро, давайте. Давайте. Ви в Україні, де державна мова українська, відмовляєте мені в обслуговуванні українською мовою? Не маєте права мене знімати без мого согласия на частній території. Це буде мій доказ, я напишу на вас скаргу. Без запису відео я не можу подавати скаргу на вас, на ваш магазин. Добре. Ви зараз порушуєте закон і відмовляєте мені обслуговування державної мови. Ви надаєте послуги в Україні і ви повинні це робити українською державною мовою. В Україні ми можемо здавати. Ні, це не так. А яка різниця за паденцією з центральної України чи західної часи? А ви не ведеться зараз? Вони воюють на Україні, зараз розмовляють на русском. Давайте так. Таких відео, де вони вже послали. Ті, хто не дають людям розмовляти на тому языке, на якому вони... Ви можете розмовляти як хочете за межами свого робочого місця. Закон вам цього не дозволяє. Закон мені цього не дозволяє. Я родилась тут, в Чорноморську. І тут у нас в Чорноморську всі розмовляють на русскому язикі. Ті, хто хоче, вони... приходять, переходять. Не всі розмовляють. Я не хочу розмовляти на суржики. А то воно вже навіть вот, по-другому здесь челюсті. От ми, я на українському навіть не змогу. У мене по-другому розположені вот ці от кості, мабуть. Дивіться, я розмовляю на суржику, і я нормально себе почуваю. На тому, на якому мені удобно. Якщо ви хочете, щоб я говорила на українському, пожалуйста, платите мені курси, і я за ваш счет научусь хорошо говорити. Я вам скажу, де є безкоштовні курси, де ви можете цьому навчитися. Було б тільки бажання. Платите мені дорогу, я буду їздити. А якщо ви не можете цього зробити, ви не можете мені пред'являти нічого. На виклик клієнтки приїхала поліція, яка прийняла заяву. Однак за традицією, після розголосу працівниця магазину таки вибачилась. Я вибачаюся, що я порушила мовний закон. Я поважаю українську мову, це моя рідна мова. Я вибачаюся, що я на своєму робочому місці розмовляла російською. Далі я буду розмовляти тільки українською. Дякую ЗСУ, слава Україні! Закон про мову було прийнято ще у 2019 році. У руськощелепих було цілих 4 роки, щоб вивчити мову країни, в якій вони живуть. Але, на жаль, досі у сфері обслуговування трапляються ось такі екземпляри. Що ж, майте на увазі, панове, українську рано чи пізно таки доведеться вивчити. Щонайменше для того, щоб потім простіше було вибачатися на відео.